В Одесі пляжні жнива. Ще літо не розпочалося, а найхитріші ділки вже перекрили шляхи до моря і планують, вочевидь, мабуть, добряче над тим підзаробити. Чиновники пообіцяли, шляхи до моря розчистять, незаконні споруди на популярних пляжах знесуть. Добру справу розпочали з Аркадії. Упродовж 2 тижнів наводитимуть лад на інших пляжах. Заряди порятунку, вочевидь, каже Сергій Осадчук, доведеться і у море зануритися. Велетенські паркани біля моря, будівництво прямо на піску. Одеситам і гостям міста з кожним роком все важче дістатися до цього улюбленого моря. Зараз, за розрахунками фахівців, лише 40% з усього одеського узбережжя доступне для проходу відпочивальників. Як відтісняють одеситів від моря, добре видно з повітря. Ресторани та нічні клуби окупували найдорожчу землю біля моря. Їх наздоганяють і житлові будинки, які зводять просто біля урізу води. На пляжах перед сезоном з'являються самовільно зведені об'єкти, які в Одесі називають нахаббуди. Після Санторіні строять, після вот этого строящего теж все починається будівництво. Скоро нам негде буде віддохнути. Это хорошо, мы пенсионеры, мы пришли в 7-8 утра летом, покупались и ушли. А приезжие, а с детьми где? Вот в этой грязи сидеть здесь? Нахаббуди закривають морські краєвиди і гостям міста. Туристи дивуються, чому одесити допустили, що у них море шматками крадуть. І, видимо, всім місцям все устраивает, которые здесь рядом живут. По закону, сколько я помню, по-моему, сколько там, 100-метровая зона. Ну, это вопрос власти, как они, с каких радостей они это все отдают. Не лише закривають прохід до моря, але і пляжі зменшують, кажуть громадські активісти. Ось прикладом, цей нічний клуб розмістив майданчик своєї літньої дискотеки просто в морі, створивши такий собі півострів відпочинку. Орендатор йде по пути найменшого сопротивлення, путем сооружения настилов. Когда это сооружение, это выглядит как единая конструкция, единое строение, на которую допускаются уже люди исключительно за деньги. Впродовж 2 тижнів наведуть лад з капітальними нахаббудами на узбережжі, обіцяють чиновники. Під демонтаж підуть і незаконно зведені капітальні будівлі, і самочинно збудовані настили на піску. Є некоторые предприниматели, которые сказали, что вот мы хотим и мы видим так. Я художник, я так вижу. Ви знаєте, я думаю, що на таких горе-предпринимателях ми і будемо показувати приклади, як не потрібно себе вести на Одеському побережжі. Розпочати вирішили з Аркадії. Силу для демонтажу застосовувати не довелося. Власники незаконних будов самотужки почали розбирати незаконно зведене. Такі рейди найближчими днями пройдуть в усіх районах міста, де є узбережжя та піщані пляжі. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, Спецкор, 2+2.